Вітаємо вас на телеканалі Тера у програмі «Крок за кроком». І ми продовжуємо вивчення танцю меренги. Сьогодні вивчимо просту варіацію – зміна руки за спиною партнерки і поворот партнерки під рукою. Розпочнемо. На цій фігурі ми виконуємо основні кроки і обертаємось на основних кроках праворуч. Це дуже просто. Далі партнер лівою рукою праву руку партнерки передає за спиною партнерки в свою праву руку. Далі він розкручує партнерку, піднімає руку і обертає партнерку під рукою. В кінці руку партнерки за голову і знову в основну позицію. Те ж саме виконуємо на кроках. Основний крок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Обертаємо партнерку на основних кроках. Піднімаємо руку. Обертаємо партнерку і петелька за голову партнерки. І знову основний крок. Те саме з обертанням. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Передаємо руку, обертаємось, обертаємо партнерку і петелька. Ще раз. Основний крок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Передаємо руку, обертаємо партнерку, піднімаємо руку, повертаємо її і партнерки. Петелька. Деякі нюанси цієї варіації. Коли ми перекладаємо руку за спиною партнерки, дівчатка, не опирайтесь цьому рухові. Далі ми обертаємо вас і... Партнерка має тримати лікоть донизу. Виконуємо цю варіацію під музику. На жаль, наш ефірний час вичерпано. Побачимось в наступній програмі.